вас на телеканалі «Миколаїв». На годинку 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій. В Миколаїв відбувся чемпіонат України з велоспорту «Шосе на неолімпійські види». Протягом 4 днів у перегонах змагались юнаки та дівчата 13-16 років. Майже 200 спортсменів брали участь у перегонах. Змагання відбувались на 3 локаціях. Командна і парні проходили на дорозі в бік аеропорту. Кільцеві перегони приймав картодром у Корабельному районі. А критеріум відбувся навколо стадіону поряд з парком «Перемога». Спортсменів поділили на 2 вікові групи – 13-14 та 15-16 років. Вадим Стецюк – досвідчений гонщик. Лише з відкриття сезону, що відбувся у Львові, привіз 8 медалей, 3 з яких золоті. Але цей чемпіонат для спортсмена, за його словами, був не з легких, хоча і на ньому Вадим виборов кілька медалей. Тому що я їхав один, і вітер важкий, повороти дуже круті, і дуже, це дуже складна гонка, тому що вона більш на техніку йде. І для мене це було неочікувано, що я ушов отрив і ще й зміг виграти. Наприклад, цей гонки був суперник не людина, а був я сам. Я себе старався перебороти і перебороти свій страх. Інший учасник Віталій Кость згадує командні перегони. Цей етап був вже четвертий, тож команда втомилась, але всі працювали на результат і здобули перше місце. Дуже допомагали, питались добирати, але дуже тяжко. В цьому році я 10 разів став чемпіоном України. В цьому просто взросліші були діти, категорія змінилася. Перемогти у парних перегонах Єлизаві Ріанні допомогла тренерська підтримка. Перегони були добрі, ми натренувались, у нас тренер молодець, все добре. Я старалась, було важко, але тренерська робота допомогла мені. Для багатьох переможців ці змагання дали можливість потрапити до складу збірної. Попереду у них чемпіонати Європи та світу. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Тріщини на стінах та цвіль у квартирах. Саме в таких умовах живуть мешканці будинку на вулиці Чайковського, 36. Люди скаржаться на ЖЕК. Хто повинен привести житло до ладу – мешканці чи житлово-експлуатаційна контора? З'ясовували наші журналісти. Блохи та бунами тут ходять по квартирах, з підвалу біжать, на другий поверх, на третій поверх. Дуже багато блох. Постійно блохи влітку особливо. Жахіття. Їх взагалі нічим неможливо вбити. Ми обробляли повністю до половини кімнати. Я лежу, вони в мене по ліжку повзають. У мене дитина вся покусана. 35-річна Олена Бойчук скаржиться. Живуть в таких умовах вже майже 10 років. Відтоді, як їхній будинок, що на вулиці Чайковського, 36, почав руйнуватись. Тут тріщини на стінах та цвіль у квартирах. Вон тут теж саме, дивіться. Причина – вода у підвалі, що стоїть там роками. Люди кажуть, неодноразово зверталися до свого житлово-комунального підприємства. Та марно. Був один начальник ЖЕКу, другий начальник ЖЕКу, зараз третій начальник ЖЕКу. Ніхто абсолютно нічого не робить. Звернулася я, написала заяву. Заява зараз розглядається. Заява розглядається протягом місяця. Заявлення розглядається в течение місяця. Зневірені жителі покликали на допомогу журналістів. Разом з Тетяною йдемо до ЖЕКу номер 11. Та його начальниця Ольга Шпаченко коментувати ситуацію відмовилась. Ба більше, вела себе агресивно. Мужчина, уберіться, щоб я вам її не розбила. Поспілкуватися з журналістами погодилась майстер ЖЕКу. Вона пояснює, житлово-експлуатаційна контора поточними ремонтами займатися не зобов'язана. Таке рішення прийняли депутати ще 1 березня 2016 року. Тому, каже, заяву від мешканців вони передадуть до департаменту житлово-комунального господарства. Вчора написала заяву, дала номер за моїм проханням. Кажу, я вам зроблю копію дефектного акту, потім з ним будете йти до палька, щоб вимагати, щоб він поставив у чергу. Чи поставить департамент ЖКГ цей будинок в чергу на ремонт, стане відомо після того, як його спеціалісти отримають заяву від жителів будинку. А поки що люди продовжують жити з цвіллю на стінах та водою у підвалі. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось менше, ніж за півгодини. Залишайтесь з нами.